16 березня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, комунальної власності. На її розгляд винесли 15 проєктів рішень. Першим члени комісії заслухали звіт про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за минулий рік. Його підготували за інформацією, що надали комунальні підприємства та використовуючи статистичні дані. Про зміни до бюджету, що запропонували на затвердження, профільній депутатській комісії доповіла начальник фінуправління. Ми підготовили проєкт рішення про внесення змін до рішення про бюджет міської територіальної громади, а саме збільшується доходна частина бюджету в сумі 48 тисяч гривень, і ці кошти будуть спрямовані головному розпоряднику, це управлінню праці та соціального захисту, на виплату щомісячної фінансової допомоги, стипендії політичним в'язням та репресованим в сумі 48 тисяч гривень. Відділ охорони здоров'я просить перерозподілити бюджетні призначення, які були в сумі 230 тисяч гривень, які були передбачені на придбання реанімобіля, і спрямувати ці кошти на лікарню в сумі 155 тисяч для придбання стерилізатора парового, для стоматполіклініки 49 тисяч гривень, для придбання портативного дефібрилятора з функцією синхронної зації комунального підприємства «Стоматполіклініка» і для поліклініки 26 тисяч для придбання фетального монітору. Також розпорядники коштів попросили зробити перерозподіл, аби придбати для СКП комунальних устаткування для нанесення дорожньої розмітки та спеціальну щітку для розчищення доріг та тротуарів. А медики попросили систему цистоскопії та коагулометр, який використовуватимуть для визначення рівня згортання крові. Рекомендувавши сесії таки проголосувати позитивно за запропоновані зміни до бюджету, члени комісії повернулись до програми з розробки стратегії розвитку Сміли. Основними завданнями програми є проведення комплексного аудиту та дослідження соціально-економічного стану міста, визначення майбутнього міста, визначення основних пріоритетів міста, оформлення паспорту міста. Для реалізації даної програми у бюджеті Сміли попросили передбачити 25 тисяч гривень. Її не було раніше взагалі апріорі. Ми зараз розробляємо цю стратегію, ми зараз є певне напрацювання, куди ми рухаємося, причому ця стратегія не буде там на рік, на два, вона буде на до 30-го року. Да, до 30-го року. І ми зараз йдемо до цього. Це все, що ми маємо бажання зробити, ми все будемо тут прописувати. Щоб робити стратегію, треба розуміти, які в нас є кошти. А в нас сьогодні комунальні підприємства в таких загнаних ситуаціях, а ми зараз говоримо про якусь стратегію і пів часа дискутуємо. Яковлевич, я згоден, коштів немає, не буде їх ніколи, правильно? Що ми построїмо, Нью-Йорк построїмо, а немає коштів. Сталося так, що без стратегії ти не можеш на сьогоднішній день навіть претендувати на участь у конкурсі ДФРР. Зваживши усі аргументи за і проти програми з розробки стратегії розвитку Сміли, члени бюджетної комісії таки затвердили. Також не заперечували проти того, аби здати в оренду приміщення на першому поверсі Шевченківського будинку культури. Площа цієї кімнати 19 квадратних метрів. Підприємець з Великої Яблунівки, ну десь так. Але ми зацікавлені, щоб здавати, щоб надходили гроші. На розгляд комісії цього дня винесли питання і щодо включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, будинку культури на вулиці Старицького, що в мікрорайоні Загребля. На сьогодні даний об'єкт орендується громадською організацією «Аякс», є така спортивна да, організація. Платять вони 1 гривню в рік. Дія договору по 31.05.2023 року. Повинні розуміти, що при продажу об'єкта комунальної власності договір залишається чинним для нового власника. Площа цієї будівлі 484,7 квадратного метра. Тобто є пропозиція, будемо продавати. І ще до відома, да, є лист відділу культури про те, що вони дають згоду на перепрофілювання, тому що об'єкти відділу культурні об'єкти повинні обов'язково за справом перепрофілювання, якщо вони більше 3 років не використовуються за призначенням. Також приватизувати приміщення на вулиці Мазура, де знаходиться підприємство, виявили бажання власники авто ІК. Знайшлися і бажаючи приватизувати нежитлову будівлю на вулиці першодрукаря Івана Федорова біля колишньої недобудови швейної фабрики. Вона сьогодні
цей об'єкт вже не продається під розбирання, а з землею. Тому балансова залишкова вартість даного об'єкту 96 тисяч. От, площа цього об'єкта 274,6 квадратного метра. Стан його ви знаєте. І земельна ділянка там? Там десь 12 соток землі. От, я думаю, що буде покупець. Єдиний недолік, я теж ставлю вам до відома, що в свій час, не так давно, рік чи два назад, на території даного об'єкта взяли і поставили дитячу площадку. І потім, коли ми продамо, а воно ж поставлене на земельній ділянці, яка відведена до даного об'єкта, то як ми продамо даний об'єкт, треба буде якимсь чином цю дитячу площадку переносити в інше приміщення. Олександр Михайлович, конфлікта там не повинно виникнути, тому що ініціатором викупу є на сьогоднішній день людина, голова парткому, яка ставила той майданчик, вона звернулася з заявою. Згідно з законодавством, ми можемо розпочати процедуру за заявою потенційного покупця. Рекомендували сесії члени бюджетної комісії надати дозвіл і на продаж будинку культури СЕМС, що в мікрорайоні КУД. Нині його частково орендують три організації – релігійна, місцева ТЕЦ та квартком. Наголошую, що при продажі даного об'єкта все-таки договори, які діють на момент продажу об'єкта, залишаються актуальними і переходять, значить, на виконання новому власнику майна. Також до комунальної власності міста рекомендували повернути світлофори, встановлені на території Сміли. Пообіцяли, що їх, як і минулого року, на договірних умовах обслуговуватиме сертифікована черкаська організація. Завершили засідання бюджетної комісії 16 березня розглядом змін до програми економічного та соціального розвитку, але вже на поточний рік. Пообіцяли, що вона міститиме не лише статистичні дані і передусім завдання, інформацію про виконання заходів та очікувані результати.